Що ж на острові? Какое ж тут життя? Магазины, смотрите, сколько магазинов, все закрыто. Ничего не открывается, ничего. Ну, життя, можно сказать, нема такого. Тільки начинаешь думать, а сейчас пойду, думаю, пойду сейчас. Ага, туда, туда, то в магазин, то туда, туда. Опа, слышу, бабах, бабах, бабах. Все, бросаю, думаю, никуда я уже не пойду. Да, не знаю, ну, воскресенье вроде бы хорошо. Вот, ну, как на самом деле, не знаю. Вот я сейчас прошла, ни одного человека не встретила. А чому ви не виїхали? А тут наш дім. Ну, з комунікаціями складно. Тролейбуси не ходять, дякувати Богу, маршрутки з'єднують нас. Якщо потреба є, то ми маємо їхати на маршрутці. В основному пенсіонери і допомагають нам у всьому, в налагодженні побуту бригади волонтерів, які працюють тут і допомагають нам із гуманітарком, з налагодженням світла, води. І світло є, але бувають перебої, тому що від пострілів перебивають нам електрику. Тепла в нас нема. Другий рік ми перезимували без тепла. Вода і газ також маємо. Бувають перебої, але маємо. Так що тримаємось. Найскладніше в житті – вибухи. Витримати вибухи ці. І з кожним, чим далі, тим складніше стає. Дуже хвилюємось, коли вибухи. Тиша, тиша. Найбільша радість – тиша. І коли ми чуємо, що десь є успіхи наших воїнів, це зігріває нас і дає надію на перемогу. Тому що ну, ми в такому острові пенсіонери, що нікуди їхати. Ми ж не такі енергічні, не такі, тому не їдемо. Ну і средства не дозволяють пенсіонерам так роз'їжджати, куди захочеш поїхати. Тому терпимо, терпимо. Бомбять кожен день і ночі, і днем, і не спимо, і ходимо, боїмося, оглядаємося, прислушуємося. Ну а куди діватися? Хороший день, коли не бомблять. От тоді хороший день. І коли сонечко світить.